Дивіться, показую, як на прикладі ось цього Мерса, це у нас 651 мотор, зняти обратку з форсунок. Це паливна система Delphi в нас іде. В принципі, нічого складного. Дивіться, беремо плоску викрутку. Зараз фокус переловить. Дивіться, тут у нас форсунка йде. Ось бачите, прапорець такий, і тягнемо його вверх. Все, ми його потягнули так же само на кожній з форсунок. Акуратненько, до упору нічого не поламавши, ми достаємо обратку. От, в принципі, там далеко. І потім легким. Оп, одна вийшла. І так же само, в принципі, з усіма іншими.